Проїзд знову дорожчає. У Дніпрі перераховують тарифи на громадський транспорт. Усе через зростання вартості пального та обслуговування машин. Коли чекати нової ціни та скільки доведеться викласти за одну поїздку, знає Олена Кузьменко. Євген користується маршрутками щодня. Каже, якщо проїзд подорожчає хоча б на гривню, в місяць доведеться віддавати на 50 гривень більше. Пользуюсь кожен день, буде накладно. У мене просто робота така. Ну, перша. Я часто їжджу, тому що різні райони, якби я по точкам хожу. Альтернатива – пересісти на електротранспорт. Це дешевше, але не швидше, каже Валерія. Дівчина щодня з лівого берегу добирається до університету, витрачає 300 гривень на місяць, але за економію свого часу готова доплатити. З лівого берега тролейбуси, вони зараз всі йдуть на Островського. І щоб добратися в центр, потрібно пересісти на трамвай, це час. Можна сісти на маршрутку, заплатити 6 гривень і приїхати швидше в центр. Придеться платити, що немає вибору. Можливість підвищення вартості проїзду в маршрутках пояснюють різким здорожчанням пального. Ще у вересні солярка коштувала близько 18 гривень. Та тому що солярка 23 гривень. А неділі дві, мабуть, подорожала. І тут так плохо. Перевозчикам возить по 6 гривен, а вище люди перестануть взагалі, теж їх розуміти треба. За законом перевізники можуть попросити переглянути тариф, якщо пальне дорожчає хоча б на 10%. За останній місяць вартість солярки зросла щонайменше на 25%, тому у департаменті транспорту ціни вирішили перерахувати. Ми не йдемо на глобальне повищення тарифів, тобто образно 6 на 7, 7 на 8 там, і 10 гривень. Тобто на це ніхто не пойде, тому що всі прекрасно розуміють соціальну нагрузку. Но точечное повышение цены там, где мы имеем уже на данный момент неэкономическое обоснование, то есть там, где у нас 5 гривен, то есть там мы пересмотрели отношения, пересмотрели экономику, и на данный момент мы готовы. Більшість маршрутів перейшли на ціну у 6 та 7 гривень ще у травні. Ті, що досі возять по 5, дивина і для самих пасажирів. Тому до такого підвищення люди готові. В основному маршрутки 6 гривень. Мені кажеться, 113 так, це 5 гривень нормально. У деяких маршрутках вже з'явилися оголошення про підвищення проїзду, але лише в тих, що коштують 5 гривень. Проте ближче до зими ситуація може змінитися. І не лише в маршрутках. Вдвічі здорожчати може і електротранспорт – до 3 гривень. Олена Кузьменко, Євген Лопатніченко, Андрій Миронюк. Деталі.